груді. Програма «Тисяча і один тур» і я, Галина Гулько. Сьогодні на нас чекає захоплююча екскурсія Карпатським краєм. Ми побуваємо у натхненній Криворівні та відвідаємо кам'яну перлину – Мукачівський замок Паланок. Відкриває свої обійми вінницьким туристам чарівне Прикарпаття. Автобус мчить між устеленими зеленим килимом, скелями і пронизаними сріблястими річковими потоками низовинами. А попереду так багато нового, цікавого і вражаючого. Ось як, наприклад, місцевість із незвичною назвою, неймовірною природою та особливою аурою – Криворівня. Чарівне верховинське село, де можна перепочити від галасу, метушні, де життя сповільнює темп. Не дивно, що саме там живуть карпатські музи. Срібна нитка річки Чорний Черемош звивається поміж гір і розділяє Криворівню навпіл. Є легенда, що у селі на рівнині колись жив чоловік на ім'я Кривий. І гуцули, які спускалися з гір, казали: «Йду до Кривого, що мешкає на рівне». Так і з'явилась Криворівня. За іншою повідкою, у селі Руслогірської річки робить петлю, тобто є кривою. Однак більшість все ж таки схиляється до версії, що назва місцевості походить від форми рівнини, на якій знаходиться населений пункт, що в свою чергу має форму дуги. Криворівня набула популярності завдяки Івану Франко. Якось він приїхав сюди відпочити. З того часу 12 років поспіль це місце стало його літньою резиденцією. Іван Якович на запрошення відомого фольклориста Гуцульщини Володимира Гнатюка вперше відвідав Криворівню ще наприкінці позаминулого століття і одразу закохався у мальовниче Прикарпатське село. Гнатюку вдалося перетворити маловідоме тоді гірське поселення на літню столицю української культури. В Криворівні відпочивали Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Гнат Хоткевич, Василь Стефаник, Марко Черемшина, Костянтин Станіславський. Криворівня – одне з найколоритніших українських сіл, поетично описане відомими письменниками, яскраво змальоване художниками. Місцина, де менше шуму, грому, біганини, яке напувало душу спокоєм, тихою красою, писав Іван Франко. З 1901 по 1914 рік письменник творив і лікувався у Криворівні. Вже понад півстоліття у хаті народного лікаря і різб'яра Василя Якіб'юка, де мешкав Великий Каменяр, працює популярний музей імені Франка.
збереглося ліжко, на якому спав письменник, є лавка, годинник, столик того часу і палиця, подарована господарем Франкові. Іван Якович багато писав у Криворівні, мав свій улюблений камінь, на якому і сьогодні можна посидіти та помріяти. Саме тут Михайло Коцюбинський писав свої знамениті «Тіні забутих предків», а через півстоліття Сергій Параджанов зняв одноіменний фільм. Перебуваючи на славетних верховинських землях, відомий режисер не тільки створив справжній шедевр вітчизняного кінематографу, а ще й устиг закохатись у місцеву красуню Гуцулку. Та батько горянки заборонив доньці шлюб із знаменитим митцем. Вінницькі туристи із захопленням слухають екскурсоводів та роздивляються різнобарвне музейне начиння. Старі фотографії, рідкісні видання, посуд, знаряддя праці, музичні інструменти, одяг. Кожна річ має свою унікальну історію, немов частинка мозаїки, що зрештою складається у єдину картину – життя та мистецького пошуку. У музеї імені Івана Франка представлені також такі симпатичні ляльки-гуцулки. Саме в такому вбранні місцеві дівчата виходять заміж. В національному гуцульському стилі оздоблена вся хатинка. Хочеться роздивитися якомога детальніше, та вінничан-мандрівників вже кличуть інші, не менш цікаві туристичні об'єкти. А музей у Криворівні назавжди запам'ятається своєю неповторною чарівною атмосферою, що налаштовує на позитив, окриляє,
можливо, навіть пробуджуючи приховані таланти. Час у Криворівні спливає аж надто швидко, тож натхненні вінницькі туристи полишають Верховинське село. Екскурсійний неоплан прямує на Закарпаття, у Мукачеве. Серед розлогої рівнини у долині Латориці, що розмістилась у південно-західній частині Мукачевого, одиноко височіє гора. Її верхівку увінчують величні башти старовинного замку, і здається, що там, укутана хмарами, поселилася середньовічна казка. Найромантичніший палац Закарпаття – замок Паланок. Це зразок фортифікаційного мистецтва, в якому поєднано різні стилі. Він розташований на горі заввишки 68 метрів і має площу 14 тисяч квадратних метрів. Могутня цитадель складається із трьох частин – верхнього, середнього та нижнього замків. Теперішнього вигляду палац набув на початку 17 століття, коли було закінчено забудову усіх чотирьох терас замкової гори. Комплекс фортеці в плані є витягнутим, дещо скошеним прямокутником. Уся вона оточена сухими ровами 10-12-метрової глибини та кам'яними стінами 3-3,5 метри завтовшки. Навколо розміщено 8 бастіонів, збудованих у 17 столітті, де раніше розташовувалась артилерія. Біля воріт у нижній замок, будівництво якого закінчили у 1670 році, стоять два кулеподібних бастіони, що прикривали вхід у випадку небезпеки. Середній замок має великий внутрішній двір, оточений 2-3-поверховими будівлями. Тут раніше містились казарми для гарнізону, арсенал, рицарська зала, кухні та комори. За середнім замком височіють кам'яні стіни, зведені у 14 столітті. Це стіни верхнього замку. У 2-3-поверхових будівлях якого була колись резиденція власників замку. Тут розміщено колишні князівські палати, 3 круглі вежі та замкову каплицю. У внутрішньому дворі знаходиться замкова криниця – унікальна споруда глибиною 85 метрів. Точна дата заснування замку невідома, але укріплення на горі вже згадується у письмових джерелах 11 століття. На той час то була лише одна вежа – донжон. У 1086 році Мукачевський замок став єдиною цитаделю, що не підкорилася половецькому війську під проводом хана Кутеска. Завдяки вигідному розташуванню та вдало облаштованим оборонним позиціям, вороги вважали фортецю майже неприступним місцем. У 1241 році під стіни замку підійшов Батий, який, проте, так і не зміг взяти укріплення ні з першої, ні з другої спроби. Замок Паланок – це не тільки символ Мукачево, це окраса міста, його домінанта. Палац є найкращим не тільки в Україні, а в усій Східній Європі. Дивовижна чарівність цих середньовічних стін ще й рясно укутана ореолом незвичайних легенд. Так подейкують, що назва міста Мукачеве напряму пов'язана із будівництвом фортеці. За переказами, жив у цій місцині один жорстокий князь.
Якось вирішив він спорудити такий укріплений замок, який ніхто не зміг би узяти облогою. Для реалізації цих грандіозних задумів він наказав жителям усіх околишніх земель насипати величезну гору. Днями і ночами змучені селяни зводили насип, на який і збудував князь могутню цитадель. А муки нещасних рабів-будівельників, котрі так тяжко працювали під гнітом тирана, і дали назву місту Мукачеве. Та насправді історія замку Паланок не така вже й сумна. До появи кам'яної фортеці на горі колишньому вулкані тут розміщувалися дерев'яні слов'янські укріплення. Збудували більш надійну твердиню дещо пізніше, за наказом угорського короля Ласло I. А свою назву замок Паланок отримав через свій найперший рубіж оборони – дубовий частокіл Паланок. Протягом 13-14 століть фортеця у Закарпатті належала угорським королям династії Арпадів, потім династії Анжу. Першим відомим господарем замку був Федір Корятович із відомого роду литовських князів, який отримав мукачівську домінію разом із замком подарунок від Сигізмунда I у 1396 році. Курятович активно розбудовував замок та зробив його своєю резиденцією. Саме з князем Федором пов'язана легенда про колодязь, розміщений на території верхнього замку. У пошуках води копали глибоко, та живильна рідина все не з'являлась. Князь був у розпачі, тож і вимовив фатальну фразу: «Я продав би душу нечистій силі, аби тільки наповнилась криниця». Його відчайдушний заклик одразу одержав відповідь із пекла. Курятовичу явився чорт і пообіцяв жадану воду. Та душу князівську взамін хвостатий брати не став, сторгувалися за мішок золота. Зрештою, чорт забезпечив замок водою і одержав так звану винагороду – малесенький мішочок із двома лишень золотими монетами. Рогатий почав було звинувачувати Курятовича у шахрайстві та отримав цілком справедливе заперечення. Про розміри мішка розмови не було. Тож, як розповідає легенда, схопив ошуканий чорт мішок та й стрибнув з ним в колодязь, з якого подейкують і досі чути його обурене завивання. Влітку 1960 року у Паланку відкрито музей. Нині в замку розмістився Мукачівський історичний музей. Сила селенна туристів відвідує це місце бойової слави, увіяне численними таємницями. Тут відвідувачі можуть побачити багато цікавого. Так, наприклад, у похмурих підземеллях, де протягом століть катували полонених, а їх у цих стінах побувало близько 20 тисяч, пропонують переглянути експозицію «Знарядь тортур». Вже на території замку гості можуть і придбати сувеніри собі на згадку, і повністю зануритись у дивовижну атмосферу середньовіччя. На території палацу можна навіть сфотографуватися ось такій кареті, аби відчути себе справжньою королівною чи принцесою. Замкових стін відкриваються неймовірної краси краєвиди на місто. З оглядового майданчику фортеці можна побачити усе Мукачево. А мальовничі гірські пейзажі просто заворожують, і неможливо відірвати погляд від цієї дивовижної панорами. На одній з терас замку знаходиться пам'ятник – це стелла, на верхівці якої встановлений орел – символ Австро-Угорської імперії.
груді. Мукачівський замок залишає по собі надзвичайні враження. Туристи насолоджуються знайомством із цим шедевром архітектури, його історією, отримують задоволення від споглядання дивовижних ландшафтів з висоти пташиного польоту. А ще настрою додають чудернацькі прикмети, особливо тим, хто вірить у дива і має гарне почуття гумору. А бажання в палаці виконує один із його колишніх володарів. Варто лише потримати його за палець. Ось так. Для впевненості в результаті деякі туристи ще й підкидають жадібному князю Курятовичу монетки. Так хто у 5, хто у 10, а хто і в 50 копійок оцінює свої заповітні мрії. Та будемо сподіватися, що чарівний замок все ж таки принесе успіх всім, хто завітав до нього в гості. Паланок має гарну вдачу, недаремно ж вистояла ця могутня твердиня у стількох важких боях. У кам'яних обіймах Мукачівського замку Паланок та прикарпатській резиденції Великого Каменяра була з вами я, Галина Гулько, і програма «Тисяча і один тур». Нехай ваші подорожі завжди будуть вдалими, враження яскравими, а вдома панує тільки мир та спокій. Зустрінемось за тиждень!